Основний інформаційний вечір нашої області триває. В першому блоці, як і обіцяли, говоримо про освіту та науку, проблеми, перспективи та цінність. Про все це у першому блоці. Я нагадаю, що ми працюємо у прямому ефірі. Телефон студії 0800 50 38 93. Дзвінки зі стаціонарних телефонів та всіх мобільних операторів абсолютно безкоштовні, тож обов'язково доєднуйтеся до нашої розмови. Гості студії у нас сьогодні Олена Загіка, директорка ВПУ №25. Пані Олено, вітаю вас. А також Світлана Капітанець, науковиця Національного університету Державної фіскальної служби України. Пані Світлано, вітаю вас. Вітаю. Власне, знаєте, нещодавно почула дуже гарну, як на мене, таку фразу «освіта – велика цінність». Чи погоджуєтеся ви як освітяни? Пані Світлано, прошу. Дякую. Не можу суперечити вам, тому що абсолютно вірно, і є така побутує фраза відома, що якщо ми не будемо інвестувати в освіту, то ми будемо будувати в'язниці. Тому, беззаперечно, освіта – це найбільший скарб нашої держави і світу загалом. Пані Олено, чи ви погоджуєтеся? Обов'язково. Я погоджуюся цією думкою і навіть її підтримую. Я думаю, що кожна для себе, кожна людина визначає цю цінність в свій час. Тому заперечувати цього твердження не можна, і освіта має бути підтримана на всіх рівнях обов'язково. Знаєте, нещодавно, не так, точніше навіть не нещодавно, а десь кілька років 10 тому казали, що українська освіта одна з найякісніших у Європі. Чи так це? Мабуть, навіть більше, аніж 10 років, тому що 80-ті, 70-ті роки, початок 90-х років, ми знаємо, що українські фахівці були на вагу золота, причому в Європі. На сьогоднішній день ми знаємо, що наші айтішники, наші технологи, хіміки, біологи до сьогодні затребувані. Інша справа, наскільки українська держава цінує наших фахівців, тому тут беззаперечно. Українська освіта хороша, якісна. Інша справа, яке ставлення до наших педагогів, яке ставлення до працевлаштування наших випускників і університетів, і коледжів. Тому беззаперечний факт. Пані Олено, що з профтехучилищами, якщо говорити саме у цій царині, бо розуміємо, що певно робітничі професії, вони затребувані не тільки на європейському ринку праці, а в першу чергу в нас, в українському та навіть в Хмельницькому, якщо брати не так далеко. Звичайно, але я скажу спочатку, напевно, свою думку за всю освіту. Українська освіта хороша, якісна, вона тримається на тих людях, які такими, знаєте, зусиллями ентузіасти. Бо правильно колега сказала, вони недооцінені, це правда. Ми могли б мати кращі результати набагато, якби були оцінені ці люди, по-перше. По-друге, держава би більше звертала уваги на освіту, більше би інвестувала, оскільки існує така світова практика, коли певний відсоток ВВП має виділятися на освіту. Ми цього не маємо. І як наслідок цього багаторічного нівелювання значення освіти ми маємо сьогодні такий стан шкіл, як є, дитячих садочків і профтехучилищ в тому числі. Хоча, справді, професійна підготовка наших учнів цінується і за кордоном так само. І це був би, напевно, привод пишатися, але тут є проблема, бо вони потрібні в Україні. Ви вже зачепили трішечки проблеми, я все-таки пропоную про них говорити трішечки пізніше. Давайте все-таки говоримо про якість освіти, так? Ви вже, і ви, пані Світлано, ви, пані Олено, говорили про те, що українська освіта якісна. То як вимірюється якість української освіти? Чому саме вона якісна? Що впливає на її якість? Ну, мабуть, якщо дозволите, мабуть, результатом якості освіти є працевлаштування наших випускників. Але давайте будемо відвертими і у тому, що не все вимірюється якістю освіти, тому що випускник навчального закладу, чи то вищого, чи то професійно-технічного закладу, може бути гарно підготовлений, але він може не мати першого робочого місця і взагалі робочого місця. І тому потурається за кордоном. Ось, що стосується працевлаштування, от пані Олена, я думаю, мене підтримає в тому, що на сьогоднішній день ми говоримо про дуальну освіту, це не є секретом. Крім того, ми залучаємо стейкхолдерів. Ось, крім того, на сьогоднішній день існує Національна агенція з якості освіти, яка визначає зміст навчального навантаження, зміст освітніх програм, які би відповідали проблемам сьогодення. Тобто, якщо якщо наш випускник є наповнений тими знаннями, які на сьогоднішній день потребує суспільство, і є достатня кількість тих робочих місць, які готові надатися такому випускнику, то, звичайно, честь, хвала і такій державі, і тим закладам освіти, і педагогам, які готують таких випускників. Знаєте, я би доповнила. На мою думку, якість освіти вимірюється компетентністю, здатністю людини знайти себе на ринку праці. Тут колега права. Але є такий важливий момент, як соціалізація. Тобто розуміння людини себе в соціумі, вміння побудувати стосунки, вміння вчасно зреагувати на ті виклики, які є в суспільстві. І це, от саме це є якістю освіти, якість життя особистості в подальшому такому, я б так сказала. Пані Світлано, ви вже говорили про навчальне навантаження. Так, якщо, до прикладу, брати учнів, якщо школи, коледжі, беремо училища, беремо університети, чи не забагато? Ви сказали просто, що називається, попали в десятку. Завантажені, перевантажені діти, особливо це молодша школа. Більше того, хочу і вважаю за потрібне додати, що на сьогоднішній день велика проблема – це є використання гаджетів. До певної міри я розумію, що це є виклик сучасності, і ми маємо дітей привчати до використання такої техніки. Але, на жаль, ми забуваємо про те, що за використанням цієї техніки є здоров'я дітей. Ми знаємо, що є проблеми з очима, ми знаємо, що є проблеми із здоров'ям, тому що сколіози – це на сьогоднішній день просто біч наших дітей. Окрім того, ми прекрасно розуміємо, що інформаційне забезпечення, програмне забезпечення на сьогоднішній день досить вартісне. І забезпечити всіх фінансово на покупку ліцензованого забезпечення інформаційного і програмного – це не дешеве задоволення. Ось, тому, мабуть, що все-таки перевантаження йде. Крім того, дуже великий інформаційний блок дається тих дисциплін і тих питань, які на сьогоднішній день, особливо в молодшій школі, дітям зарано. Тому що немає глибокого усвідомлення певних речей. Наприклад, якщо ми в першому класі дітям пояснюємо, у мене є такий приклад, що таке галактика, то дитина навіть не розуміє, що це таке. Тобто ми оперуємо тими поняттями, якими дитина за своїм віком не сприймає. Те саме з середньої школи. Ми даємо таку кількість інформації, яку діти не засвоюють, школярі середньої і старшої школи, і як наслідок того, через несприйняття за браком часу ми винаймаємо репетиторів, щоб готували дітей до ЗНО. Пані Олено? Коли ви спитали, чи не забагато ви мали на увазі навчальних закладів? Ні, саме навчальну програму. Навчальну програму. Ну, тут, да, колега досить широко розкрила. Дійсно, ну, така зараз іде тенденція, коли ми говоримо про компетентнісний підхід. Тобто ми маємо вчити наших дітей не точково, випадково, там, наприклад, алгебра ні до чого не прив'язана, чи там хімія. Діти мають вивчати оці природничі науки, зараз багато про це говорять, наприклад, в прив'язці до життя. Так само біологія, так само, ну, хімія, я вже сказала. Українська мова, ну, я вважаю, що її би було потрібно більше, тому що наше суспільство якраз потребує, ну, напевно, такої в пріоритеті ставити це питання. Коли, ну, дійсно, першачкам, напевно, треба розповідати в загальному, да, не вирішувати просто питання. Ну, багато в чому нова українська школа ці питання розв'язує. Коли знімають навчальне навантаження з дітей, коли їх не оцінюють, коли в ігровій формі пропонують їм навчальний матеріал. Ну і якщо говорити про старшу школу, то да, проблема постала перед нами в цьому році дуже нагально, коли довелось швиденько оперувати такими поняттями, як дистанційне навчання, онлайн-навчання, ну, активно впроваджувати нові методики в роботу педагогічних працівників. Ну, тут є багато проблем, звичайно. Пані Олено, ви вже, власне, обмовилися про навчальні заклади, так, про їх кількість. Одні кажуть, що краще державні, так? Інші кажуть, що краще приватні. Ті дають якусь одну якість освіти, ту іншу якість освіти. Чи можна взагалі казати, що якийсь навчальний заклад краще навчає, якийсь гірше навчає? І взагалі, як на вашу думку, достатньо, до прикладу, зараз в Україні там професійних навчальних закладів, вищих навчальних закладів, шкіл? Ну, добре, давайте тоді поступово почнемо. Якщо говорити про дошкільні навчальні заклади, приватні і комунальні зараз, державних немає, є комунальні, тобто ті, за які відповідає та чи інша громада. Приватний садочок, да, має переваги в тому, що менше дітей в групі, кращий освітній простір облаштований, педагогічні працівники, які там працюють, вони більше, ну, скажімо, мають таку свободу педагогічної дії. Комунальні трошки інакше, бо багато дітей, трошки більш обмежений бюджет і тому подібне. Тобто є плюси, є мінуси. Оскільки приватний – це за кошти батьків, звичайно, комунальний – це за кошти бюджету громади. Якщо говорити про школи, шкіл не вистачає. Ну, і садочків не вистачає, тих самих комунальних, бо в свій час ми втратили багато з них, коли у нас була низька народжуваність, не було дітей, садочки були пусті, їх повіддавали в приватну власність, дозволили їх приватизувати. Тепер ми маємо величезну проблему, і вона ще посилюється тим, що ми будуємо. Місто розвивається, ну, якщо говорити про Хмельницький, місто розвивається, а навчальних закладів, таких дошкільних і шкільних, будується недостатньо. Мабуть, на це мають виділятися більше коштів з державного бюджету, тому що все ж таки освіта – це цінність, як ми з вами говорили, і вона в пріоритеті. Якщо говорити про заклади професійної освіти, звичайно, мені, як профтехосвітянці, би хотілося, щоб нас було більше, щоб ми мали такі ширші можливості для навчання, для освіти, для модернізації нашої матеріальної бази, для покращення тих знань, які ми даємо нашим учням. Але, на жаль, сьогодні складається така ситуація, коли держава, ну, про це мало турбується. Ну, уточню, останніх кілька років ми відчуваємо в системі певні зрушення, але їх недостатньо, оскільки 20 років, 29 років незалежності на нас уваги не звертали. Ми виживали і намагалися зберегти те, що маємо, і примножити тими можливостями, які ми мали. І з іншого боку, кількість вищих навчальних закладів, закладів вищої освіти, хай мене пробачать колеги, але дуже велика пропозиція на ринку освітніх послуг сьогодні. Да, є запит в суспільстві, але це питання іншої дискусії, як він виник і як подолати цей стереотип, розумієте? В суспільстві є запит на отримання вищої освіти, але ринок праці не має такої пропозиції робочих місць для людей з вищою освітою. І тому ті люди, які отримують вищу освіту, вони займають робочі місця, які могли би зайняти випускники професійно-технічних закладів. Ну, така проблема існує, і вона, тобто такий дисбаланс на ринку праці, на ринку освітніх послуг, на мою думку, існує. Пані Світлано, чи погоджуєтеся? Частково погоджуюся, але мушу вам сказати, що маючи досвід роботи, а це 23 роки в приватному вищому навчальному закладі на посаді проректора з науки, мушу вам сказати, що абсолютно має право на існування приватна форма освіти, так як і комунальна, так як і державна. Нічого в тому поганого немає. Крім того, ми знаємо, що, наприклад, так як пані Олена підмітила, на сьогоднішній день суттєвий брак дитячих садочків, зокрема у місті Хмельницькому. Ось, і якщо виникають ще додаткові приватні дитячі садочки, чому ні, батьки мають право обрати для своєї дитини те, що вони вважають за потрібне, чи то за ознакою близькості знаходження такого закладу, чи то, можливо, якась форма виховання і навчання ліпша. Це право батьків, тобто мають право на існування. Що стосується вищої освіти, ну, середньої ми знаємо, у нас не так багато приватних шкіл ось у місті. Що стосується вищої освіти, те, що мені найближче, мушу вам сказати, що нічим не гірше надання послуг освітніх у приватних закладах, аніж державних. Більше того, виникли ж приватні вищі навчальні заклади не просто так, тому що ми пам'ятаємо, що на початку 90-х років була висока затребуваність в вищій освіті нашого населення, зокрема молоді. І тому, враховуючи те, що кожна людина згідно Конституції має право на освіту, то так, ми цей запит, таку потребу ми до певної міри закрили. Але на сьогодні, не можу не погодитись з пані Оленою, знівелювалася якість вищої освіти. Це є правда. Тому що неправильно, коли випускник вищого навчального закладу, на сьогоднішній день це заклад вищої освіти, ось, іде і перенавчається на курсах або йде в професійно-технічне училище, це ненормальна практика. Тому треба переглядати певні речі, і тому, можливо, на сьогоднішній день, порівняно з роками мінус 10 років десь приблизно тому, коли було у нас майже 1000 вищих навчальних закладів, на сьогоднішній день їх більше 400. Ось. Тому ринок освітянський, він регулюється, приватні заклади, якщо не виживають, будемо відвертими, тому що це комерційні підприємства, якщо не виживають, вони закриваються. Якщо національні і державні працюють, вони продовжують працювати. Інша справа – це яка якість освіти. От по цьому питанню у мене особисто є питання. Тому що це інформаційно, це і матеріально-технічна база, це і методичне забезпечення, це інформаційне забезпечення, тобто тут питань чимало. Ну і, звісно, що оплата праці викладачів, тому що викладачі вищої школи, це мені найближче, мушу сказати відверто, перевантажені. Якщо викладач читає, вибачте, 12-15 дисциплін, аби взяти 1,5 ставки навантаження, то про яку якість ми можемо говорити. І це не проблема викладачів. Це проблема того, що викладачі поставлені в ситуацію, коли треба виживати. Добре, давайте тоді будемо говорити, як обирати тоді майбутню професію. І от ви, пані Олено, вже говорили про те, що затребуваність на ринку праці в нас, навіть якщо зважаючи на те, звідки випустився випускник, так, абітурієнт, там колишній, і от сьогодні він може прийти, не має першого робочого місця. Тобто він якби і має ті навички, ті знання, і готовий працювати, але можливо зарплата не влаштовує, це теж буває, або першого місця робочого немає. Як обрати? Куди йти? От зараз, власне, якщо брати ринок праці саме нашої області? Ну, дивіться, я хотіла би почати не з ринку праці, я би хотіла почати якраз з витоків, як ми обираємо професію. Останнім часом, рік-два, ми дуже плідно співпрацюємо з школами міста Хмельницького. Ну, був такий проєкт, ми зібралися, подумали і вирішили, що просто ходити по школах, там, розповсюджувати рекламки, цього недостатньо. Діти мають прийти в заклад і побачити. Тобто іншим способом ми не змогли би, напевно, подолати той стереотип, який склався у суспільстві, що профтехосвіта – це погано, а вища освіта – це дуже вартісно. І варто напружуватись от заради отримання вищої освіти. Для того, щоб подолати цей стереотип, розказати, які ми, що ми маємо, що ми вміємо, які наші діти. Ми розпочали таку низку співпраці з закладами загальної середньої освіти міста Хмельницького, я вже сказала. Ми запрошували до нас учнів, випускників майбутніх, 9-11 класів. Вони приходили в заклад, не тільки в 25-те училище, вони приходили і в інші заклади міста. Ми розказували, показували в цікавій формі, це були квести, коли діти могли спробувати себе в таких виробничих операціях, розумієте? І це дало такий поштовх. Ми бачимо результат на вступній кампанії, коли приходять, я у вас був на квесті, мені так сподобалось, я вибрав цю професію. Про професії треба розповідати. І багато наших вступників, ми проводимо такі опитування, як ти дізнався про нас, де ти знайшов інформацію, хто тобі її розказав. Мені порадили мої друзі, мені порадили мої рідні, мені порадили знайомі, які у вас вчилися. От це цінно, розумієте? Коли дитина приходить і вона вже мотивована тим, що професія їй подобається, вона бачить себе у майбутньому. Далі, як отримати робоче місце? Професійно-технічна освіта особлива тим, що ми забезпечуємо можливість спробувати себе на практиці. На виробничій практиці, на виробничому навчанні, і ми направляємо на робоче місце майбутнє. Буває так, що ми даємо кілька пропозицій, бо дитина йде і каже, ні, мені там не подобається, це мені далеко, або мене не влаштовує заробітна плата. У нас є договори з роботодавцями, ми тісно співпрацюємо на ринку праці і Хмельницького, і регіону так само. І ми маємо що запропонувати нашим випускникам. Я так собі розумію, ви кажете, співпрацюєте з роботодавцями, це щось на кшталт того, що ви готуєте спеціаліста під замовлення, так? Так, звичайно. Пані Олено, я вам більше того скажу, я з вашого дозволу доповню, можливо, зроблю невеличку рекламу. З закладу освітнього, професійно-технічного, який очолює пані Олена, ми мали випускників для свого університету. Причому ми дуже задоволені були їхньою якістю підготовки. Це дуже приємно чути. Продовження було у нас. Дехто із студентів так хотів продовжити, щоб мати вищу освіту, але база була дуже хороша. Багато з учнів, і вони правильно роблять. Я би хотіла, щоб батьки зараз це почули. Коли ви відправляєте дитину після 9 класу в заклад професійної освіти, в неї є можливість отримати два документи. Документ такий, як в школі, і професію. І це не просто папірчик, це навички. Це те, що дасть можливість дитині заробити на хліб з маслом. Бо професійна освіта сьогодні затребувана і робітничим кадрам, особливо тим, які, ну, скажімо так, політехнічного такого спрямування, їм пропонують досить пристойну заробітну плату. Працюючи, можна навчатися заочно, вже розуміючи, бути вмотивованим, для чого ти це робиш. Не просто ходити, ну, бо 5 років треба відсидіти в університеті, а знати на що. І це важливо. Давайте далі все-таки повернемося до того, певно, з чого починали. Проблеми освіти, щоб ви виділили, пані Світлано, які ви бачите проблеми зараз в освіті. І, пані Олено, ви також. Буду намагатися дуже коротко, тому що знаю, що ефірний час, на жаль, обмежений. Пройдусь швидесенько по кількох пунктах, які я для себе виокремила, готуючись до ефіру. Це, зокрема, що стосується дошкільної освіти. Ну, звичайно, дитячі садочки. Перш за все, інформація в мене була отримана від своїх колег, від знайомих. Тобто це не статистика міністерська, це не департамент освіти, який подає нам певні проблемні питання. Перш за все, це нестача дитячих садочків. Раз. Далі якість харчування. Це, що стосується дитячих садочків. Молодша шкільна освіта. Вже частково я зачепила, це перенасичення гаджетами. Особливо мушу зазначити, тому що були такі факти, не буду зараз реклами робити жодній із шкіл, я думаю, що такі речі повторюються, коли на початку року пропонують батькам здати гроші, закупили гаджети, тобто це планшети, відповідну дошку, не користувалися цілий рік. Чому? Тому що немає програмного забезпечення і кімната не прилаштована. Це недобре. Крім того, молодша середня школа, маю звернути теж на це увагу, особливо не переймається, не буду за всі говорити, такими речами, як гігієна, техніка безпеки. Наприклад, не може шматком господарського мила дитинка 6-7 років мити руки. Це ненормально. Були такі прецеденти, коли батьки приходили, жалілися. Окрім того, складність навчальних програм ми вже говорили. Що стосується середньої та старшої школи, перезавантаженість навчальних програм – раз. Далі слабка робота психологів. Це теж маю зауважити, булінг для нас не є причиною, не є новиною. І крім того, ще для себе я зробила такий висновок, спілкуючись знову ж таки із знайомими, з колегами, мало приділяється уваги роботі з батьками. Тобто, коли ви запрошуєте власні керівники, батьків на батьківські збори, відділіть шматок часу для того, щоб поспілкуватися з батьками, як не можна принижувати, дискримінувати учнів, як необхідно себе вести в рамках школи. Тобто батьки мають навчатися разом з дітьми, і це є нормальна практика. Що стосується профтехосвіти, я думаю, пані Олена зупиниться на проблемах. Вища освіта. Вартість навчання, ми прекрасно розуміємо, що на сьогоднішній день обмежена кількість державних місць, тобто державного замовлення, проте калькулювали вартість навчання за рік, і вона досягла серйозних чисел. Тобто на сьогоднішній день навіть на платній формі навчання не кожні батьки можуть забезпечити навчання своєї дитини. Окрім того, бази практики. На сьогоднішній день вони або формально існують, ми знаємо, тому що багато підприємств на сьогоднішній день не працює, частково в зв'язку із ковідом вони просто призупинили свою діяльність, особливо у сфері, це проблема є. Та, у сфері обслуговування, ну і виробничі потужності теж сьогодні не в повну силу працюють. І крім того, я вже зачепила, це суттєве навантаження на викладачів, тому про яку якість ми можемо говорити. Далі, що стосується, ще в нас є така ніша, як освіта для дорослих. Ми ще називаємо університети третього віку. Для того, щоб старші люди підтримали фізичну, психологічну, соціальну, свої соціальні здібності. І ще є на сьогоднішній день така річ, як ейджизм. Ми знаємо, що це дискримінація людини за віком. То для того, щоб цього позбутися, недостатня кількість закладів, де би здобували освіту, адаптувалися до змін у суспільстві старші люди. До того ж, давайте не забувати, що в нас ще одна є ніша освітня – це сиротинці, заклади інтернатного типу. Багато цільових програм було розформувати їх, об'єднати, оптимізувати. На сьогоднішній день що ми маємо? Сиротинці залишаються так, як є, інтернатного типу заклади залишаються такі, як є, але рівень матеріального забезпечення бажає кращого. Не вистачає фахівців, особливо якщо це діти з вадами. Там потрібно дуже вузьку спеціалізацію фахівців, які би працювали з цими дітьми. І на завершення, щоб ще залишити повністю ефір, не заповнити, пані Олені слово, ще є така річ, як навчання ув'язнених. Воно дуже, як лакмусовий папірець, дуже чутливе. Ми за це замовчуємо, але це дійсно є проблема. Для того, щоб відбулася ресоціалізація і ув'язнені, повертаючись на волю, могли адаптуватися до суспільства. Ну так сталося. Ніхто на сьогоднішній день не забезпечений і не убезпечений від того, що може з нами статися. Для того потрібно так само передбачити доступ до освіти не тільки малолітніх злочинців, а й людей, які бажають отримати вищу освіту. І там є дійсно достойні люди, не в плані тих порушень, які вони вчинили, а в плані того, щоб продовжити нормальне життя і відновитися в суспільстві. Пані Олено? Ну, колега так докладно все розповіла. Знаєте, в нас щодо гаджетів, я сиділа і думала, у нас росте покоління Z. Тобто це особливі діти, особливе сприйняття, особливі не в плані, що вони в чомусь обмежені, вони живуть візуальними образами. Тому позбутися від використання гаджетів ніяк не вийде. Їх просто треба інтегрувати в освітній процес, ну, скажімо, в певній достатній мірі. Обмежити не вийде. Це дистанційні форми навчання, які мають право на існування. Але наші заклади освіти мають бути забезпечені інтернетом, і наші педагогічні працівники повинні бути забезпечені тими технічними засобами для того, щоб організувати не вдома з диванчика викладати урок, вибачте, коли до заднього плані чоловік в трусах ходить. Може, воно там трошки смішно, але це правда життя. На робочому місці має бути забезпечений інтернет і технічні засоби, вже я сказала. Що стосується проблем професійної освіти, їх багато. І це і фінансування, це і матеріальне забезпечення, розвиток матеріально-технічної бази, це і заробітні плати педагогічних працівників. Колега говорить, що педагоги в вищій освіті виживають. То я вам скажу, що у педагогів закладів професійної освіти заробітна плата менша, ніж в вищій освіті, хоча я не розумію, чому. Людина так само викладається горлом, якщо це майстер виробничого навчання, це 6 годин урок виробничого навчання, це не за столом, це треба до кожного на робоче місце підійти, показати, що він має робити, учень, проконтролювати, перевірити, виправити, розумієте? Це досить така специфічна педагогічна робота. Учні закладів професійно-технічної освіти чогось отримують заробітну плату, чуєте, стипендію нижчу, ніж студенти вузів. Чому? В них не дешевші книжки, в них не дешевше харчування, для них немає пільг на проїзд в транспорті, але держава визначає 490 гривень, такий мінімум, ну, стипендії для учня закладу профтехосвіти. Ці питання треба вирішувати, ну, звичайно, на державному рівні ми їх піднімаємо. Про це треба говорити, ну, скажімо так, ця інформація має йти від нас до тих людей, які приймають рішення. Добре, дуже дякую вам за те, що ви сьогодні до нас завітали. На жаль, як ви вже казали, пані Світлано, ефірний час у нас трішечки обмежений. Нагадаю, що гостями студії у нас сьогодні були Олена Загіка, директорка ВПУ №25. Дякую вам, пані Олено. Дякую вам. А також Світлана Капітанець, науковиця Національного університету Державної фіскальної служби України. Дякую вам, пані Світлано. Ми ж з вами ще не прощаємося, зустрінемося у другому блоці. Ми чекаємо на Ігора Гая, представника Всеукраїнської аграрної ради на Хмельниччині та фермера. З ним ми будемо говорити про розвиток українського села.